В ефірі «Народний вибір». Вітаю. І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із народним депутатом України Андрієм Шиньковичем. Здравствуйте. Вітаю. Пане Андрію, одразу до справи. Ви нещодавно звернулися до виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун з вимогою, саме так це звучало, зупинити руйнацію медицини в сільській місцевості. В чому вбачаєте гостроту проблеми? Дякую за запитання. Воно сьогодні в пріоритетах моєї роботи стоїть на першому місці. Проблема і гострота проблеми полягає в тому, що медична послуга, медичне обслуговування віддаляється від мешканців сільської території, від селян. Віддаляється на практиці, віддаляється щомісяця. Люди це відчувають. І я, як людина, обрана від Теофіпольського, Білогірського, Ізяславського, Красилівського районів, від міста Нетішина, я цю проблему бачу своїми очима. Це перш за все скорочення цілодобових стаціонарів у великих селах. Друге, це забирається державний, комунальний стоматолог, тобто людина, яка працює в системі охорони здоров'я і надає безкоштовну послугу по стоматології. Забираються лаборанти. Спочатку забиралися усе, що потрібно для лаборанта, щоб зробити аналіз, а зараз взагалі скорочуються ставки лаборантів. Таким чином, людина все менше і менше отримує медичного забезпечення. І це стосується тільки в мене на окрузі десь сотні тисяч мешканців. По всій області це стосується приблизно 800 тисяч мешканців Хмельницької області. Якщо багато реформ проходять через Верховну Раду, і ми маємо можливість подискутувати, щось відстояти, мова про поліцейську реформу. Ми довго працювали над законом про національну поліцію. Сьогодні ми маємо перший лише етап – це патрульну. Хоча ми нещодавно збільшили втричі, підкреслюю, втричі заробітну плату працівникам карного розшуку. Тому що ми побачили, патрульна поліція – це добре, привітні люди, знають закон переважно, вже трошки вчаться, навчились вже нарешті правилам дорожнього руху, нарешті. Але розслідування відсутнє, карний розшук, оперативна робота. Тобто, в принципі, ця реформа проходить через парламент, я її відчуваю, я знаю, я маю можливість в ній взяти участь. Судова реформа. Дійсно, є проблеми, хоча я завжди кажу, що не всі судді корумповані, є порядні люди. Переважна більшість – всі судді професійні. А просто є корумповані, а є ні. Водночас потрібно міняти самі підходи. Ми зробили дуже важливі речі. Ми відірвали призначення суддів від Верховної Ради. Тепер ми їх не призначаємо і не звільняємо. Це робить фаховий орган. В першому читанні ми вже прийняли закон про такий орган, про Вищу Раду правосуддя. Буде друге читання. Відповідно, як цей орган формується. І це дасть унеможливить корупцію раз, відірве суддів від політики два. Медична реформа не проходить через парламент. Але одночасно я приїжджаю на округ, а я із 30 днів, 10 днів працюю на окрузі. Я чую кожного разу, лаборантів не стало, стоматолога не стало, цілодобовий стаціонар скорочують. В ручному режимі, дякуючи голові обласної державної адміністрації Олександру Олександровичу, ми намагаємося десь гальмувати. Дякуючи керівнику департаменту охорони здоров'я Цуглевичу, ми регулюємо це. Тобто ми намагаємося десь тримати умовно, якщо в Ямполі було, це як частинка терапевтичного відділення, це кілька койко-місць цілодобового стаціонару, Ямпіль – це селище велике, але, звичайно, не районний центр, це Білогірський район, то скорочення десь відбувалося за рахунок центральної районної лікарні, але ці койко-місця зберігали і ці посади зберігали. Але це ж тотально. І я бачу, наприклад, в Теофіпольському районі Базалія, де забрали цілодобовий стаціонар. Що таке цілодобовий стаціонар? Це можливість людині 8-10 кілометрів проїхати, пролікуватися, прокапатись і повернутися. А сьогодні, якщо їх заберуть, а їх вже забирають остаточно, то це потреба проїхати 30-40 кілометрів. А в майбутньому, в тому, що планує Міністерство охорони здоров'я, то стаціонар віддалять від людини на 100 кілометрів, на 110, на 120. І все це відбувається без Верховної Ради, я підкреслюю. Це дуже важлива річ. Тому, яка моя вимога? Я знайшов багато однодумців. Ми спільно працюємо в цьому напрямку з Олександром Володимировичем Герегою. Перше, ми маємо дати право місцевим громадам утримувати цілодобовий стаціонар по бажанню громади за рахунок. Але медицина тут, це має бути саме медицина. Тому має бути перелік тих функцій, щоб це були хвороби, звичайно, не якісь такі критичні. Тому що людину треба спасати. Якщо в неї стан значно гірший, то вона має бути в районній лікарні. Бо там і обладнання краще, і фахівців більше. Тому я від міністра охорони здоров'я вимагаю дати право, по-перше, ЦПМСД, Центрам первинної медико-санітарної допомоги, таке право утримувати
цілодобовий, підкреслюю, цілодобовий, денний стаціонар в сільській місцевості. Ну, уявіть собі, що людина має зранку поїхати, вечором повернутися додому. Відсутність пасажирських перевезень. В нас же тотально 100% не покриті всі населені пункти. Відсутність пільги для пенсіонера на проїзд в пасажирських перевезеннях. Але денний стаціонар – це смішно звучить. Це той, хто придумав, він просто ніколи не був в українському селі. І це не популізм, це правда. Я прошу МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, поїхали зі мною на округ. Ми доброзичливо покажемо, як насправді відбувається медичне забезпечення на рівні села. Але не хочуть їхати. Ми возили сільських голів, ми з білогірськими сільськими головами збиралися і їхали, зустрічалися за міністра, якраз з тим, якого після того на дачі знайшли з хабарями, який гад організовував корупцію тотально, щомісяця збирав по 100 тисяч доларів з дочки на дачі. Ну, це катастрофа. Тому за це ми боремося, і це ми просимо, і це ми вимагаємо. Я буду мати найближчим часом зустріч, мене ще й ВО міністра не хоче прийняти. Вона дуже зайнята. Заступники міністра кажуть, піду до заступника. Ні, заступники десь в роз'їздах. Аж на понеділок мене записали на 14 число на прийом. Це уявіть собі, до чого допрацювалися. І я ніколи не буду голосувати за сьогоднішнього ВО міністра, тому що ми її не призначали. Інших міністрів ми обирали, цю ми не призначали. Якщо таке ставлення до депутатів, а ми, як ніхто, є тим зв'язком між людьми і реформами, і заявами, рішеннями центральної вищої влади в країні. Тому повернення стоматології, не заміна стоматології на комерційну, повернення державної стоматології, нехай це буде в об'єднаній громаді, в центрі, нехай це буде для 10 сіл, але стоматолог має бути державний, де людина зможе прийти при низькій пенсії, при малюсінькій пенсії, зможе безкоштовно полікувати зуби. Це лабораторія експрес-аналіз. До тих пір, як не буде, бо ж задекларували експрес-аналіз. Да, пробірку треба вести в район, це незручно. А експрес-аналіз, коли ти пальчик приклав, і тобі аналіз крові по цілому ряду показників показує, і сімейний лікар тоді приймає рішення про хворобу і про відповідну методику лікування. Цього ж немає, лаборантів забрали, експрес-аналізу не дали. Оце все потрібно врегулювати. Реформа потрібна для того, щоб покращення було, а не для того, щоб ми слово «реформа» вже боялися. Коли ми говоримо «реформа», ми вже боїмося, яким негативом це все обернеться. От якраз про скорочення і ФАПів, і шкіл дуже часто говорять в межах іншої реформи, адміністративно-територіальної. От як ви вважаєте, загалом для того, щоб ця от наступна вже реформа успішно завершилася, чого не вистачає наразі? На старті адміністративно-територіальної реформи я був категоричним її противником і казав це відкрито. І це ні для кого не секрет, і називав певні аргументи. І головна тема – це знищення маленьких сіл, знищення їх. Тому ми зробили дві дуже важливі речі. Перше, ми – це народні депутати, які мажоритарники, нас всього було 12, ми звернулися, ми пішли в Міністерство Мінрегіонбуд, там безпосередньо, який координує цю адміністративно-територіальну реформу. І ми перше, що зробили, ми зняли планку від 5 тисяч мешканців. Сьогодні об'єднана громада може об'єднуватися з будь-якою кількістю мешканців, бо раніше було від 5. Відповідним чином, як ми бачимо, Стара Синява стала об'єднаною громадою, фактично ліквідований район з 1 січня. От. Так само в моїх районах по одній, по дві територіальні громади мало утворитися. Десь 3. Тепер ми цю планку зняли. І якщо, наприклад, раніше Теофіпольська мала бути об'єднана громада, планувалася єдина, це уявіть собі за 30-40 кілометрів село приєднати до районного центру, де відсутній сільський голова, відсутня довідка відповідна, тобто адміністративна послуга. Нема до кого звернутися, нема до кого щось попросити і вибачте, вимагати і відстояти свої права. Тому, якщо в Теофіполі планувалася одна громада по перспективному плану, ми добилися, що сьогодні ми можемо розглядати 5 об'єднаних громад. Це і Базилійську, Теофіпольську, само собою, Новоставки будуть об'єднувати навколо себе, Поляхова може об'єднувати навколо себе, і Святець, дуже серйозне село і дуже серйозне там господарство, люди працюють. От 5 громад, супер! Тоді це людина близько зможе добитися своїх прав, а не їхати в район, ще раз кажу, відсутність пасажирських перевезень, пільг на пасажирські перевезення. І друге, планку 5 тисяч зняли. Друге, за що ми зараз захищаємо в системі адміністративно-територіальної реформи, це добровільність. Я був учасником, я є учасником групи міжпарламентських зв'язків з Латвією. Ну, ми не, знаєте, такі речі треба вивчати в пострадянських країнах, тому що ну, адміністративно-територіальну реформу вивчати Франції чи в Італії – це в Латвії. Ми побачили об'єктивно, що навколо Риги, навколо Єлгави є об'єднані громади, вони активні, а є маленькі, невеличкі, їм важко виживати. Тому ми маємо з адміністративно-територіальною реформою не поспішати, хоча вона невідворотня. І я також вважаю, що вона потрібна, але знову ж таки, підкреслюю, з
ефективністю, з покращенням для людей. Конкретне покращення об'єднана громада, яка планується в Ямполі Білогірського району. І зараз там я спрямував з державного бюджету. І зараз в цей момент відбувається ремонт саме ЦНАПу, так званого, Центру надання адміністративних послуг. І люди вже отримують послугу в Ямполі, їм буде ближче, ніж їхати в Білогір'я. Це вже покращення для людей. Так само повернемося до цілодобових стаціонарів, бо в об'єднаній громаді має бути цих кілька ліжок цілодобового стаціонару. Це вже покращення для людини. Такий самий аналіз лабораторний здати не їхати в район за 30-40 кілометрів, а проїхати 8-10-15 кілометрів. Тоді людина буде розуміти, навіщо об'єднувати громаду, тому що наближається медична послуга, наближається адміністративна послуга, пасажирські перевезення, освіта. Оце всі питання, комплексі, дороги, які потрібно вирішити і далі рухатися. Ми проводимо і будемо проводити адміністративну територіальну реформу, але враховуючи потреби людини. Пане Андрію, пропоную повернутися трішки ще в парламентські стіни. Ну, не можна сьогодні обминути тему Е-декларації. Ви зафіксували одні з найскромніших, ну, на фоні інших депутатів, статки. При цьому ви ж ініціювали відміну підвищення зарплат депутатам. Чому? Зарплата депутата має бути прив'язана до рівня заробітних плат бюджетників і взагалі середньої заробітної плати по країні і враховувати, звичайно, і пенсію. Тобто відірвати депутата, зробити його заможним сьогодні, мається на увазі, там бідних, напевно, немає, але зробити його з великими прибутками, водночас, коли пенсія залишається 1300-1500, я категорично проти. Це ненормально. Так, як було зроблено підвищення, маніпуляція, хитрість, лукавство, фактично навколо пальця всіх провели, бо ми голосували за перше читання державного бюджету. Ми місяць працювали над цим державним бюджетом, ми вносили свої пропозиції над проєктом державного бюджету на 2017 рік. І в постанові було лише два пункти. Перший пункт – прийняти в першому читанні, другий – терміни подання до другого читання. Внесли ще два пункти. І виходить так, не голосувати за перше читання не можна, бо ми вже сьогодні готуємо до другого читання документ. Ви ж прецедент, вперше в історії Незалежної України, ми розглядаємо його в рамках закону, цей документ. Він був урядом вчасно внесений. Ми до 1 жовтня його розглянули, депутати внесли пропозиції, підготували поправки протягом місяця, розглянули перше читання. І до 1 грудня будемо далі дискутувати, і не буде в ніч це. Це не буде в ніч, в останню ніч. І тому те, що ми ініціювали відміну, те, що це була помилка, це була несправедлива річ, це була провокація по дискредитації парламенту. З метою, як я це собі розумію, зміщення центру прийняття рішень в країні. А в нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка. Парламентсько-президентська. Хтось хотів змістити і перемістити, можливо, собі центр прийняття рішень, то нехай вибачає цей ініціатор і той, хто спонукали цього ініціатора. Як мені це не прикро визнавати, це був представник фракції блоку Петра Порошенка. Але Мушак його прізвище, тут якби не секрет. Тому таким чином ми відмінили. Чому? Як має бути? Має бути прив'язка до середньої, моє бачення, до середньої місячної заробітної плати по країні. Вона сьогодні орієнтовно 5300 гривень середня. Ну, депутату треба дати дві, наприклад, тому що депутата витрат більше, та дві середньомісячні зарплати, можливо, три. Ну, ніяк не 36-40 тисяч гривень при пенсії 1300 і при мінімальній зарплаті, яку ми сьогодні маємо, це катастрофа. Тому обов'язково ми в бюджеті вже 2017 року, там же в нас планується підвищення мінімальної заробітної плати. І це позитив, повірте, позитив. Хто обманювати буде людей і казати, що це погано тільки той, хто не сплачує податки, приховує ті підприємці, які приховують офіційну реальну зарплату. Вибачте, ви маєте на увазі підвищення ОТЕП вдвічі значне? Так, 3200. Мінімалка вдвічі мінімальна заробітна плата. Бюджетникам підняти на 30% заробітну плату – це може бюджет, це можемо ми, депутати. І ми це робимо в бюджеті 2017 року. Пенсію підняти суттєво. Не мінімальну пенсію на 10%, підкреслюю, не мінімальну пенсію на 10%, а пенсію в цілому мінімум на 10-12% і справедливо. Пенсія не може бути урівнілівкою. Пенсія має бути справедливою. Однозначно, не може бути однакова в усіх. Є більш заслужені люди, а є, вибачте, люди, які менше попрацювали. Тому вона має бути справедлива і підняття має бути не тільки мінімальної пенсії. Там десь трошки навіть прем'єр оговорився. Бо я ж бачу цифри, які в бюджеті закладаються, там реально йде підвищення. І якраз це бюджет, це те, на що ми впливаємо, бюджет.
А як для підприємців, як для людей, які нанятих працівників в бізнесі, підвисити заробітну плату? Для цього потрібно піднімати мінімалку для тотально для всієї країни. Для нас, для наших партнерів, які в бізнесі працюють, компанії «Епіцентр», це взагалі не питання, тому що там, скажімо так, вся зарплата по-білому і надзвичайно великі податки. «Епіцентр» не відчує підвищення. А той, хто приховує, той, хто платить мінімалочку, а інше в конверті, то він, по-перше, обманює людину, бо людина вплине на її пенсійне забезпечення, на можливість взяти кредит, на інші речі. Людину обманює. І, по-друге, обманює бюджет. В нас об'єктивно 55% бізнесу знаходиться в тіні. Тому ми маємо це однозначно зробити. Ми піднімемо мінімальну заробітну плату на вдвічі до 3200. Але саме головна біда зараз буде, і на що ми маємо спрямувати зусилля, це стабілізація, утримання курсу гривні по відношенню до валюти і цін. І прем'єр-міністр на засіданні фракції сказав, якщо ціни піднімуться більше, ніж на 10%, то ми всі маємо піти у відставку. Уряд і парламент. Тому стримати ціну, бо підприємці зараз нас трохи, вибачте, оці неправильні підприємці, вони нас шантажують. Піднімаєте мінімалку, ми піднімемо ціни. Контроль над цінами, на жаль, в державі Яценюк знищив. Знищив категорично, це неправильно. Яценюк зробив дві величезні помилки. Контроль над цінами і друге, це зробив мораторій на перевірку підприємств. Коли кафе, яке годує школярів, перевірити не можемо. Коли в Нітішині труять випалюванням древесного вугілля прямо в центрі міста, біля пологового будинку, випалюють древесне вугілля, дихати нема чим. Замір робимо підвищення шкідливих речовин в сотні разів, не в рази і не в десятки, в сотні разів. Поруч пологовий. Концентрація населення 35 тисяч. А перевірку не можемо зробити. Ми не можемо зайти на територію підприємства, бо Яценюк популізмом займався. Тому що він хотів бути красивим і розумним перед підприємцями і сказав, що вас перевіряти не будуть. Ні, перевіряти мають всі. Мене мають перевіряти, всіх тотально перевіряти і підприємців так само. Кілька днів тому ви ініціювали нараду під головуванням голови облдержадміністрації з приводу проблеми Чернелівського водогону. Як відомо, він забезпечує Хмельницький питною водою. До чого домовилися? Які рішення були прийняті? Користуючись нагодою, хочу подякувати Олександру Олександровичу Корнійчуку за оперативне прийняття рішення про проведення наради. Чому була потреба звертатися саме до нього? Тому що проблема комплексна, вона стосується і безпосередньо сіл, 15 сіл цієї Чернелівської воронки, так званої, це Красилівський район, якраз мій округ. Воно стосується всього району Красилівського, всієї області і навіть держави. Водогін, просто кілька прикладів, дуже коротко. Річка Случ, якраз в Чернелівському, в цій воронці, яка мала 60 метрів задовжки, ширини, ширина 60 метрів, пересохла, і зараз там пасовище пасуть худобу люди. В більше ніж сотні криницях зникла вода, зовсім зникла. Зовсім, от просто зникла. Сьогодні села уходять під землю. В рік на 6 метрів. От уявіть собі, якщо викопати яму 6 метрів, то ми подивимося вниз, і вона буде дуже глибока. А коли протягом року по великій території одне село, Малоклітна, бачило село, селяни з Малої Клітної бачили, зозулинці бачили тільки верхівки дерев, тепер зозулинці пішли нижче, вони бачать, що у людей в дворах робиться. Це те, що це не колись там, а це зараз відбувається, це сьогодні відбувається, ці роки, останніх 5-6 років. Місто Хмельницький і водоканал Хмельницький категорично не пов'язують цю ситуацію з відкачкою води. Але ми ще під сумнівами. Я особисто сумніваюся, що це не пов'язано. Але мова не йде про винних. Винних тут немає. Винні ті, хто проєктували неправильно. Винні ті, хто мали в 2012-му закінчити звідси водозабір. І в 76-му році почали, в 2002-му, пробачте, 76-го до 2002-го мали тут водозабір завершити і почати в іншому місці. Не почали, сьогодні вже 2016 рік. 14 років використовується водозабір, не за технічними нормами, з порушенням усього, що тільки можна порушити. Олександр Олександрович поставив завдання всім району, області. Ми маємо об'єднати зусилля. Я свого боку однозначно буду залучати додаткові кошти з державного бюджету на вирішення питань. Питання вирішується так. Перше, проводяться водогони глобально в кожному селі. Сьогодні сільські ради молодці виділили кошти на проекти. Тобто ми вже не з нуля будемо починати в наступному році. Вже є проектно-кошторисна документація. Вони вділили з доріг, з інших об'єктів соцкультпобуту в селі, але розробили проекти.
відповідно з фахівцями, вони розуміють, де треба бити скважину, де треба, як треба тягнути, де має бути водонапорна башня, щоб забезпечити. 2000 селян сьогодні отримують воду, їм два рази на тиждень привозять бочкою воду. Бочкою. Стоїть тазик такий великий, да, балія називають нас, мене на окрузі. З тої води п'ють, купаються, дітей купають, миються, і вибачте за слово, і всі інші речі. Ну слухайте, ну ми ж цивілізація, йолки-палки, ну ми до чого ж ми дожилися? І це питання, ніби знаєте, постійно кажуть, що про нього говорять. Якась постійно є робоча група, щось там вивчають. Але питання не змінюється з точки, не зрушується. Мене накрутили сільські голови. Вони сільські голови Красилівського району, я їм вдячний дуже. Глібки, Мала Клітна, Зозулинці, Заслучне, інші села, ну і Чернолівка сама. Я накручений, і ми провели першу нараду. Для мене це перше втручання в цю проблему. І ми з Олександром Олександровичем Корнійчуком це питання не відпустимо. Кожний отримав завдання по фінансуванню на наступний рік цих водогонів. Водогони. І друге питання, дуже коротко, це все-таки треба розібратися з геологією, з причинами. І відповідно вжити всіх заходів, щоб не відбувалися якісь, не дай Боже, катаклізми, глобальні катаклізми. Таким чином, це питання ми зараз взяли разом під свій контроль і будемо його доводити до логічного завершення. Пане Андрію, насправді оця ситуація в Чернолівці дуже серйозна і про неї говорять давно, але ви багато зустрічаєтеся з виборцями на інших округах своїх. І, напевно, ви теж чули, що зараз і в інших селах почалися проблеми і не вистачає води в криницях. Так. І про ці проблеми, напевно, чуєте, і ще про які? Да, ну насправді ми допомагаємо робити водогони. Наша команда за конкретні справи. Ми допомагаємо зараз Сивкам, наприклад, громада зібралася, село зібралося, підприємець, який обробляє землю, Сергій Петрович, також свою долю вніс. Ми трубами вже спрямували труби на 30 тисяч гривень. Ми на 75 тисяч державного бюджету туди спрямували. Це Сивки, Білогірський район. Це Кунів, Ізяславський район, де ми дали труби на 3 кілометри труб, а громада молодці зібрали, сільський голова, село, кошти бюджету, підприємець Анатолій Максимович також, який обробляє там землі, значну суттєву суму. І всі разом. Я взагалі люблю дуже кооперацію зусиль, бо проблеми треба вирішувати гуртом. Проблема тотально глобальна. І наступний рік, як я почув, мені було приємно з вуст голови обласної державної адміністрації, я знаю, фракція за конкретні справи в обласній раді це ініціювала також. Пріоритет 2017 року – це вода в кожний дім. В сільській місцевості кожна людина в селі має отримати воду до себе додому, незалежно від різних проблемних великих питань. Тобто скважина має бути глибша, має бути водонапірна башня і має бути підведення до кожного будинку. Я в себе на 189 окрузі це питання проконтролюю чітко, долучимося фінансово, долучиться наша команда за конкретні справи на чолі з Олександром Володимировичем Герегою, епіцентр. Всі зусилля маємо кинути на те, щоб людина мала вільно доступну воду. Ну і сільські дороги. Як справи з їх реанімацією в цьому році? Ми, наша команда, допомагає сільським головам. Сільські голови виписують посипковий матеріал. Ми даємо транспорт, який належить нашим партнерам, підприємцям для підсипки доріг. Якщо в 2014 році ми підсипали трошки більше 7 тисяч, вивезли посипковий матеріал тон, 7 тисяч тонн. Минулого року 18 тисяч тонн. Я говорю тільки про свій округ 189, в цьому році вже цифра ця сягнула 40 тисяч тонн. Дуже прекрасна співпраця з сільськими головами. Ми сипимо не лише центральні якісь дороги, а й дороги до хат, там, де вже пройти не можна. Для нас пріоритетом є дороги, по яким шкільний автобус везе дітей в школу і по яким карета швидкої допомоги везе хворого або їде на виклик. Шкільний автобус має приїхати вільно, і карета швидкої допомоги має швидко доїхати до хворого. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман ініціював 40 мільярдів гривень, безпрецедентна сума в державному бюджеті на дороги. Ми бачимо сьогодні, дороги центральні робляться. В цьому році робляться активно. Ніколи так в Україні не робилися дороги, як сьогодні. Але на зустрічі з Володимиром Борисовичем ми поставили питання, і він нас підтримав, що ми маємо спрямувати мінімум 30% з державного бюджету. Окрім того, що області, міста мають самі на кошти виділяти на це, але 30% з державного бюджету спрямувати саме на сільські дороги, на дороги між селами, між районними центрами. Пріоритет, ще раз кажу, де шкільний автобус має приїхати, де пасажирське перевезення має людина доїхати, бо проблема пасажирських перевезень пов'язана в першу чергу з дорогами. Навіть не так з рентабельністю, з кількістю пасажирів, хоча це теж фактор, чому не хочуть возити, а й дорога. Якщо погана дорога, ну як ти того підприємця за вухо заставиш вести? Звичайно, але треба зробити щось з свого боку, щоб тоді вимагати. Тому сільськими, і ми зараз отримаємо цифру на область і сядемо всі разом. Я теж буду просити голову обласної адміністрації,
об'єднатися і спрямувати ці кошти ефективно. Це будуть великі кошти. У нас є одна проблема. У нас кошти на дороги в області не осваюються. Тому що проблема з тендерами. У нас тендери виграють окремі персонажі, які все життя при всіх владах вигравали тендери. Одні і ті ж. Одні і ті ж. Катастрофа. Більше того, у нас останній тендер в області виграла тернопільська фірма, потім визнали недійсним тендер, бо це знайшли в них документах, щоб знову цьому діячу, цьому будівельнику доріг, який мало того робить за державні кошти, та ще й приписується собі і кажуть, що це він робить дороги. Ні, це робить твоя фірма, в якій ти засновник, ти на цьому заробляєш, шановний. Ти заробляєш величезні, колосальні суми. Пускаю, що ще й хабарі комусь платиш, щоб вигравати всі тендери. А й водночас я знаю дуже добросовісних підприємців, які вміють робити якісно дороги, не те, що не гірше, краще, але їм не дають заробити копійку. У нас конкретно навіть районна влада заточена на якісь незрозумілі речі. Ми от по Теофіполю воюємо, там серйозний будівельник, Маркарян прізвище, який дороги надзвичайно якісно робить. В лісоводах є Ашот, прекрасний фахівець. Ні, звели все до одного. Ми розберемося із антимонопольним комітетом, розберемося. І я попереджаю обласну владу і районні влади, попереджаю публічно і відкрито. Я тендери буду контролювати. Перемагати мають ті, хто роблять якісно і за менші ціни. І мають бути багато підприємств, а не одне єдине. Що ж, дякую вам за розмову, пане Андрію. А глядачам дякую за увагу. На все добре.